Волонтери Батьківщини організували чергову партію допомоги воїнам Збройних сил України. Тут і специфічне обладнання, і продукти харчування, і багато іншого потрібного нашим бійцям на передовій, а також два позашляховики і «Мерседес Віто» – особистий подарунок лідерки партії «Батьківщина» Юлії Тимошенко. Наші волонтери, вони так само частина цієї перемоги. По всій країні, і тут у нас, і по всій країні те, що я бачу, волонтери – це друге серце перемоги. Це абсолютно точно. І дай Боже, щоб їм вистачило і сил, і наснаги, і віри, і прихильності людей для того, щоб допомагати фронту через волонтерські мережі. В Верховній Раді все, що можливо, робиться для того, щоб волонтерів підтримати. І статуси, і допомога, і все. Но ми знаємо, що не цим живе волонтерський рух, а любов'ю до України, патріотизмом, вірою в перемогу, служінням. Я дуже вам дякую. Юрій, дозвольте два слова сказати. Ви знаєте, сьогодні не тільки на Сумщині, а в всій нашій країні кожен став волонтером, тому що завдяки цьому ми прискорюємо нашу перемогу. Я вдячний волонтерам Батьківщини нашої країни, які об'єдналися навколо нашої перемоги. Вдячний від себе, мабуть, ми спілкувалися, що одна із машин сьогодні з вами приїхала і поїде на фронт нашим хлопцям з Сумщини і буде допомагати їм перемагати, тому що їм дійсно там потрібно. Ви знаєте, я тиждень тому повернувся і кажу, що ці машини чим більше, тим краще. Вони як розходний матеріал розходяться, тому що на жаль, вони довго не живуть. Довго не живуть, тому ще раз всім дякую, хто підключається до волонтерів Батьківщини, до всіх, хто допомагає нашим хлопцям. І сьогодні цей ще раз системний караван, я так вже називаю, поїде на фронт. Хотілося б, щоб Ігор Федорович там постійно не вилазить з фронту, але ж хотілося б, щоб сьогодні по вашому дорученню і Анатолій Григорович поїхав особисто, віддав і на системний цей, скажімо, лад для себе особисто поставив. Дякуємо, Анатолій Григорович. Я, до речі, що стосується машин, я скажу вам, тому що нещодавно, от буквально декілька днів тому, наша команда була на Херсонщині. І ми відвозили туди якраз знову ж машини. Но те, що я хочу вам розповісти, нам показали машину, яка вже пройшла частину бойових дій, яка вже була там на передовій, на фронті. Я хочу вам сказати, що на тому пікапі, який нам показали, мало того, що той водій і наш військовий, який на цій машині захищав Україну, у нього 26 поранень. І це людина, просто чесно віддана Україні, з 14-го року служить. Так ще й показав пікап цей. Там живого місця немає. Знаєте, там оці кульові поранення цієї машини, вони просто практично там на кожному квадратному сантиметрі знаходяться. І навіть підголовник на машині повністю кулями ізрішечений. Тому оці машинки, які йдуть сьогодні на передову, це в той же час і броня, і захист, і життя людини, і все. Тому я дуже дякую, Ігор Федорович, вам. Дуже дякую всій нашій команді за те, що власна влада допомагає. Та я якраз хотіла би, щоб Олександр Миколаївич сказав два слова. Я, друзі, хочу, по-перше, подякувати всім нашим сумчанам, тому що, знаєте, наші сумчани, мабуть, одним із перших стали волонтерами саме на території нашого міста, коли ми допомагали один одному. І не тільки наші працівники всіх структур, і міських, і всіх форм власності, всіх підприємств. Тому що ми були в оточенні, і нам треба було допомагати один одному, щоб захиститись, щоб вижити. І також ми відчули допомогу, яка йшла з всієї країни в наше місто, в нашу область. Тому що наша область, як і Чернігівська, як і Київська, одними з перших, прийняли удар ворога на себе. І ми опинилися в оточенні, і нам треба була допомога. І ми вижили тільки завдяки тому, що була волонтерська допомога, що люди доставляли продукти, доставляли ліки, все необхідне доставляли в наше місто різними шляхами. Повз ворога проїжджали і доставляли. І зараз можу сказати, що в нашому місті волонтерський рух – це на високому піднесенні. І також на висока повага до тих людей, хто зараз займається підтримкою наших Збройних сил. Тому що нічого зараз немає важливішого, ніж боротьба з ворогом, ніж відстоювання нашої рідної землі. І коли ми завжди один одному чогось бажаємо, то ми всі один одному бажаємо рідної землі під ногами. І для цього, я думаю, що ми із нашими захисниками, із нашими волонтерами зробимо все, що потрібно для того, щоб була перемога. Ну і те, що ще вражає всю країну, що коли ворог пішов на Сумську область, то боронили добровольчі формування, територіальна оборона. Так, саме, і зараз.
відстояли Сумську область, це означає відстояли Україну. Це якраз люди, які не є регулярною армією. Я хочу подякувати вам всім за те, що ви такі, і всім в вашому обличчі, хто боронив Сумську область і як наслідок Україну. Ви великі молодці. Волонтери «Батьківщини» постійно тримають зв'язок з військовими. Два тижні тому 4 завантажених автомобілі відбули на фронт. А цього разу Юлія Тимошенко доручила доставити допомогу нашим воїнам депутату Сумської міської ради, голові фракції «Батьківщини» в міськраді Анатолію Сагачу. Кожного дня йдуть дзвінки, кожного дня йдуть прохання привезти те-те-те-те. Особливо це стосується транспорту, тому що знаємо, що війна така штука, що транспорт дуже довго не ходить. Тому сьогодні працюємо із іншими нашими колегами. Дуже багато сьогодні волонтерів приєдналися до нашої організації, об'єдналися, всі ми разом допомагаємо нашим сумчанам. Перед відправкою на фронт і вантаж, і автомобілі освятив і благословив всіх присутніх отець Олексій. 10 хвилин тому дзвонив комбат. Щира подяка всім, особисто вам, Юлія Володимирівна, Ігорю Федоровичу. Оцей незаврядній людині, яка може і мозг перевернути раді достіження, так сказати, Анатолію Григоровичу. Дякую всім, хто допомагав. Хлопцям важко. На самом деле, трудно відчути їх серце зараз. Не хочу розказувати це, але вони чувствують, що ми з ними, наше тепло і низький уклін всім, хто допомагає. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Допомога військовим – це пріоритет останні роки. І зараз ці три машини поїдуть до наших земляків на передову. Це дійсно системна робота. Ми постійно на зв'язку і допомагаємо в першочергових завданнях, які стоять. До речі, той проєкт «Щит Фантом», який ми з вами обговорювали, це за допомогою військових Сумщини. Він розпочався і зараз він діє. Це додаткові очі військових, які працюють, скажімо так, не тільки по Сумській області, а й в гарячих точках нашої країни. Це перевозні пересувні пункти відеоспостереження, які дозволяють дивитися за пересуванням ворога на 10 кілометрів, і вони не підвласні РЕПу чи іншим там, скажімо так, ситуаціям. І я дякую всім, хто долучається до цього проєкту. Це дуже корисно. Тільки разом ми зможемо перемогти. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! В рамках візиту до Сум Юлія Тимошенко відвідала блокпост, подивилась, як бійці несуть службу, і зустрілася з представниками територіальної оборони Сумщини, на якій обговорили законопроект, що стосується добровольчих формувань, та прокоментувала перемовини у Стамбулі. Ми читали документи. Ми знаємо кожну строчку, яку вони прописали в першому проєкті угоди про мир, яка в Стамбулі вже була прямо оголошена як перемога. Там є 4 речі, жодна з них недопустима. Перше, це зрозуміло, території, які вони вже відхапали, вони хочуть легалізувати із нашою допомогою. Але ще більш страшніше те, що там передбачений цілий розділ. Він називається «Побудова системи гарантій», ну це не гарантії. Це, по суті, скорочення нашої армії до розмірів, які вже не в стані будуть захистити нашу державу. І це було головне, за що вони боролися. Це скоротити армію і залишити незначну зброю. Причому обговорювалось, тільки вдумайтеся, 60 тисяч гранична межа з усіма силовими структурами України. Ви розумієте, що це, по суті, роззброєння в односторонньому порядку. Такого ні в якому випадку допускати не можна. Третій пункт, який був, тобто з одного боку вони забирають у нас армію зброю, хотіли забрати, а з іншого боку забороняють стати членами колективної системи безпеки і оборони. Тобто, щоб не там, ми далі не могли захищатися. І четвертий блок – це гуманітарні питання, де у нас забирали нашу історію, нашу мову, нашу культуру, наше право взагалі на самовизначеність, культурну, національну, це теж страшний розділ. Тому
Я вже не говорю про те, що там прямо таким жирним шрифтом заборонялося навіть навчання спільні проводити з західними країнами. Що, ну, в принципі, це, по суті, знищення нашої боєздатності на сотні років вперед. Слава Богу, підписання того документу було зупинено, і ніякого шансу далі на підписання цих документів вже не було. І тому зараз нам всім уважно треба стежити за цими процесами, і нам треба наполегливо йти до перемоги. Наша армія здатна перемагати за підтримкою всього вільного світу. Для підготовки законопроєкту про добровольчі формування соціальним комітетом було створено робочу групу. Під час зустрічі представники ТРО надали Юлії Тимошенко свої пропозиції, які в подальшому будуть враховані в законопроєкті. Ви мені зараз підкажете, на що нам ще звернути увагу в цьому законопроєкті. Але от, по крайній мірі, ці чотири речі, особливо перша, там, де тільки першим місяцем війни це обмежено, просто це неприйнятно, і нам потрібно буде, щоб, можливо, об'єднати зусилля і на комітет, на депутатів написати просто звернення, що ми просимо отак, отак і отак, як керівники добровольчих формувань, для того, щоб вони почули ваш голос. Тому що, коли ми там говоримо, це одна історія, а коли там починаєте говорити ви, вони міняються. Треба, щоб ви почали говорити. Тому що приймуть закон, який насправді не буде адекватним відносно того внеску, який зробили наші українці, будучи не офіційними, власне кажучи, військовими наших Збройних сил, а або тероборони, або військових формувань. Нам цей закон потрібен в такому варіанті, як ви його приймете, а не в такому варіанті, як приймуть його політики. Отут мені ваша допомога потрібна. Юлія Тимошенко поділилась своїми враженнями від спілкування з бійцями добровольчих формувань. Те, що я побачила, це те, що українці вміють захищати свою землю. От я сьогодні зустрічаюся з добровольчими формуваннями, з добровольцями нашими. Я побувала сьогодні в їх підземному містечку, що називається блокпост. І там все організовано так, що ворог не пройде. І знаєте, от побувавши на Сумщині, розумієш, що немає такої ворожої сили, яка може взяти українців. Воїни по духу, по суті, люди, які безмежно люблять свою землю, свої родини, свою батьківщину. І от це все сьогодні є нашою силою, силою, яку нікому не здолати. І я переконана, що сьогодні держава мусить підтримати всіх наших добровольців, наших волонтерів, тих, хто в теробороні, наших військових. Це сьогодні та сила, яка дала шанс Україні жити, процвітати, бути європейською країною, повернути собі і території, і мир. І тому ці люди для нас безцінні, вони для нас герої всі. І тому держава зобов'язана захистити кожного з них. І сьогодні ми якраз говорили про те, яким мусить бути закон, який дає шану, підтримку, організацію добровольчим формуванням. І ми знайшли сьогодні підходи, знайшли сьогодні розуміння. І зараз я повертаюся до Києва. І безумовно, оцей законопроєкт, який зараз готується на підтримку добровольчих формувань, він мусить бути якомога швидше прийнятий і в редакції, яка погоджена з самими добровольцями. От те, що я хотіла би сказати. Що мені ще дуже приємно? Те, що сьогодні всі органи влади в Сумській області, вони діють як одна команда. І от те, що я побачила в міській раді на чолі з нашим мером Олександром Миколаївичем, я побачила, наскільки згуртовані всі добровольчі формування, наскільки сьогодні міська влада їм допомагає, підтримує всіми силами. Да, в міських бюджетах сьогодні грошей аж таких немає, але кожну копійку, яка є сьогодні в міському бюджеті, віддається для того, щоб посилити обороноздатність добровольчих формувань, територіальної оборони. І це дуже важливо, коли місцева влада розуміє, що захистити місто, захистити область, захистити свої громади можна тільки будучи сильними. От емоції і безумовна гордість, що от я є маленькою частинкою цього славного українського народу. Це велика гордість сьогодні так себе відчувати. Я думаю, так себе всі українці сьогодні відчувають.
Лідерка батьківщини розповіла про свій нещодавний візит до Херсонської області. Були в 51 кілометрі від Херсона, а вчора така славна подія, ми почули, що ворог залишає Херсон. І знаєте, що би зараз не говорили, хитрість, не хитрість, уявляєте собі, після того, як вони хотіли за 24 години взяти Київ, а зараз вони думають, як врятувати Москву. Тому Херсон – це перший крок до нашої перемоги, остаточною, всеохоплюючою, з відновленням всієї території України як цілісної. І те, що ворог вже біжить, а це вже біжить, то він вже, ми його навіть вже не вибиваємо, він біжить. Це вже говорить про те, що Україна сьогодні є армією номер один в Європі. І українці – це воїни, які можуть захистити свої родини. Тому хай вони вже йдуть за всіми цими кораблями російськими і пошвидше. На завершення Юлія Тимошенко передала бійцям територіальної оборони мікрохвильові печі та бензопили. Народна депутатка України Юлія Тимошенко, лідерка фракції «Батьківщина», також навідалася до Сумської лікарні Святого Пантелеймона. Мала розмови з медичними працівниками закладу. Колектив налаштований по-бойовому. Ніхто не виїхав. Сумські медики потужно тримають другий фронт. Пані Тимошенко відвідала палати з пораненими і вчергове підкреслила – українці неймовірні. І ті, хто зі зброєю в руках, і ті, хто в умовному тилу. Директор лікарні Святого Пантелеймона Володимир Поцелуєв каже, сумські медики – профі і дуже ресурсні, але потрібна допомога держави. Потрібна державна програма по протезах. Ми можемо сьогодні, ну, кожен день 2-3 протезування тільки самі в своїй лікарні робити. В Сумах це 2 лікарні. Казали про те, що в місті Суми ми можемо зробити центр протезування. І реабілітацію. Казали про покращення реабілітації, про можливість додаткового фінансування реабілітації наших військових за кордоном, ну і безпосередньо в наших клініках України. За протезування і реабілітацію говорить і сумський міський голова Олександр Лисенко. Громада вкладається в ці питання, але потрібні спільні зусилля. Головне питання – це протезування. І якщо сьогодні вже на рівні держави протезування змінено на пакет по протезуванню з 10 до 33 тисяч, то це вже це велика подія. Але все ж таки реабілітація за кордоном, протезування і здійснення операційного втручання і заміна суглобів, кінцівок за кордоном – це дуже потрібно. Але також на місцевому рівні ми сьогодні маємо спеціалістів, ми маємо лікарні, ми маємо можливості. І з міського бюджету ми виділяємо, і в цьому році ми виділяли і також і пораненим, і тим, хто потребує цивільному населенню, тим, хто потребує лікування, заміну суглобів, заміну відповідних виготовлення протезів, ми на це виділяємо вже кошти. Але на рівні держави це повинна бути підтримка і програма саме не тільки для реабілітації за кордоном, а й сучасної, якісної реабілітації на рівні місцевого самоврядування. Юлія Тимошенко говорить, це не перша її розмова з сумчанами. Про потреби знає і на всі запити реагує. Тут багато є поранених. Це ті, хто втратив кінцівки, руки, ноги, і їм потрібне протезування. Враховуючи, що наша команда домовилася з іншими країнами, що вони допоможуть Україні в протезуванні наших героїв, які потребують складних форм протезування. От якраз ми домовилися, і сьогодні ми зустрілися тут з пораненими військовими, і ми домовилися, що буде складений список, будуть підготовлені матеріали всі медичні, для того, щоб відправити наших військових протезуватися в інші країни. А крім того, ми побачили, що і для лікарні, наших українських лікарень, і для сьогоднішньої лікарні, де ми є, потрібно також додатково поставити матеріали для протезування, протези. І якщо вони будуть, у наших лікарів достатньо кваліфікації, достатньо досвіду для того, щоб протезувати наших поранених. І тому я повертаюся з наміром зустрітися з міністром охорони здоров'я для того, щоб чітко визначити, що протезування і реабілітація наших військових мусять сьогодні стати абсолютним пріоритетом і фінансовим, і організаційним. Це ті люди, яким держава завинила. І всі ми, українці, вдячні, і ми всі в боргу перед тими, хто своє здоров'я поклав, захищаючи Україну. В
свій сьогоднішній візит лідерка батьківщини привезла відповідь на попередній запит від Сумської лікарні Святого Пантелеймона. Це портативна сонячна електростанція. Результат співпраці народних депутатів України Юлії Тимошенко та Антона Яценюка, благодійного фонду «Сучасне село та місто». Тепер лікувальний заклад в енергетичній безпеці. Я приїхала в цю лікарню, тому що ми хотіли би допомогти їм тоді, коли відключається електроенергія, трошечки дати можливість працювати з сучасними генераторами світла, які працюють на сонячних батареях. І ми віримо в те, що такі генератори, вони допоможуть ще більш стабільно працювати лікарні і надавати всі послуги для тих, хто цього потребує. Юлія Тимошенко неодноразово підкреслила, медики – це наше національне надбання, бо виявилися воїнами по духу і по суті. Сумський державний університет посів перше місце серед університетів України і єдиний серед вітчизняних закладів вищої освіти увійшов до 500 кращих університетів світу, згідно одного з найпрестижніших світових рейтингів World University Rankings від THA, опублікованим 25 жовтня 2022 року. Дійсно, для нашого університету це надзвичайно великий успіх, тому що тільки може провести одну цифру, ну, топ-500, здавалося б, ну, входимо ми 451-500 група університетів в світі. Однак виникає питання, а скільки всього університетів в світі? Ну, наприклад, рейтинг Webometrics намагається оцінити більше 30 тисяч університетів, їх ще більше. Тобто в даному випадку, якщо говорити про оцю топову групу, ну, це десь 1,5-2% кращих університетів світу. Ви знаєте, скільки університетів тільки в нашій державі. Чому вони так для нас важливі? Ну, умова воєнного стану 23 червня Україна набула статусу кандидат до членів Європейського Союзу. Ми себе повинні якимось чином позиціонувати, ми себе повинні оцінювати на європейському освітньо-науковому просторі. У нас багато своїх рейтингів, мається на увазі вітчизняних рейтингів. Однак позиціонувати себе, куди ми йдемо, які ми, яке ми місце займаємо серед інших європейських університетів, світових університетів, є надзвичайно важливо, оскільки Європейський Союз в тому числі передбачає, крім міжнародно-політичних, там, економічних співпраці, в тому числі співпраця і взаємодія в галузі освітньо-наукової спільноти в цілому. Тобто, якщо ми говоримо, що ми є частиною європейського простору, ми повинні рухатись в європейський простір, в тому числі і в освітньо-науковій сфері. І саме міжнародні рейтинги в даному випадку, вони відслідковують практично тенденції, вони відслідковують позиції, вони відслідковують, куди рухається освітньо-наукове, куди рухаються заклади вищої освіти, університети, світові університети. Можна довго говорити про методику, однак, якщо ми там є, якщо ми туди війшли, це говорить про те, що наша стратегія розвитку нашого університету, наші цілі, які ми ставимо, і робота нашого колективу відповідним чином була оцінена міжнародною агенцією, британською агенцією в даному випадку, і отримала таку високу оцінку. Тому саме от виходячи з цього, ми приділяємо так багато уваги рейтингам, ми розуміємо ми, що це таке, чому вони так важливі для нас. І ще раз скажу, в даному випадку ми вибудовуємо свою стратегію розвитку університету, дійсно, як європейський університет. І ще одне хочу сказати, чому вони теж є дуже важливими. Я переконаний, якщо ви зайдете на сайт будь-якого, кожного університету України, ви побачите там слово європейського рівня. Кожен сам себе оцінює і хвалить, що він є найкращий. І для абітурієнта, скажімо, в цій інформації дійсно зрозуміти, є він краще чи гірше, тільки на підставі інформації, іноді недоброчесної, яка є на сайтах окремих університетів наших вітчизняних, це приведе до того, що вони заблукають цій інформації. А повірте, міжнародний рейтинг в даному випадку, вони намагаються дійсно оцінювати об'єктивно, оцінювати не на підставі дзвінків телефонних чи, можливо, ще щось, а на підставі конкретних чітких показників, які вони вважають і визначають якість освіти, визначають успішність випускників. І тому не випадково, якщо ви подивитесь топ-десятку, знову ж таки, світового цього рейтингу, про який ми сьогодні говоримо, це Оксфорд, Кембридж, Гарвард і так далі, там 7
американських університетів і 3 британські входять в топову групу. Тому я ще раз кажу, що це для нас надзвичайно великий успіх, успіх всього колективу, абсолютно всього колективу, тому що тут не може бути заслуга тільки топ-менеджменту, чи, наприклад, тільки викладачів, чи тільки науковців. Там багато показників. Для СумДУ рейтинги це перш за все можливість оцінити себе, виявити слабкі сторони та побудувати стратегію розвитку, зазначає Анатолій Васильєв. Рейтинги потрібні передусім нам, як бенчмаркінг. Що таке якість? Місія університету – забезпечувати якісну підготовку фахівців, випускати фахівців високої якості. Але поняття якості, воно змінюється. Змінюється світ, змінюються технології, змінюються суспільні процеси. І тому те поняття якості, яке було вчора, позавчора, сьогоднішнє поняття, і те поняття, яке буде завтра, післязавтра і так далі, вони відрізняються. І якщо ми будемо керуватися тільки своїми уявленнями, то це дуже легко війти в оману. То був бенчмаркінг, порівняння, виявлення своїх слабких сторін, розбудова стратегії, як рухатись далі, до яких цілей і таке інше. Безумовно, скажімо, от ці показники, які привернули увагу, Дякуємо вас і вашу увагу привернули, тому ми туди зустрічаємось. Це дуже великий успіх. Дуже великий успіх, успіх, який підтверджує, що і в Україні можуть бути вищі конкурентоздатні, які, як кажуть, як рівні партнери в європейському, світовому, освітньо-науковому просторі. Незважаючи на воєнний стан, Сумський державний університет провів успішну вступну кампанію. У порівнянні з минулим роком до університету поступило на 32% більше абітурієнтів. Університет не просто працює, намагається працювати більше, більш інтенсивно. Я проведу тільки один показник – та ж сама наукова діяльність. Якщо подивитися за 10 місяців, от уже ми можемо зараз говорити, надходження коштів за наукову діяльність там більше 60 мільйонів гривень – це десь на чверть, на 25% більше, ніж аналогічний період минулого року. Тобто ми говоримо і будемо говорити, і будемо робити далі, ми говоримо про реально освітній фронт, ми розуміємо, що на фронті треба працювати більш успішно, і тоді це дійсно буде наш вклад в перемогу, кожен на своєму місці, ваш інформаційний фронт, ми теж приймаємо участь в цьому і намагаємося бути активними. А щодо вступної кампанії, вона була неочікувано успішною. Багато є причин, безумовно, є причини, про які багато говорять, що вони пов'язані з воєнним станом, і це не є, скажімо, привабливістю того чи іншого університету. Однак я би тільки привів би тільки один показник. Ну, в цілому десь ми на 32% прийняли нових студентську лаву, на 32% більше, ніж в минулому році. Це десь на 1000 осіб. Однак я би говорив би про, насамперед про випускників шкіл. Випускники шкіл – це ті, яким 17 років. Це ті, які могли поїхати в Польщу, наприклад, тому що про це багато говорили. Ті, які могли поїхати на Західну Україну поступити. Таких у нас, якщо не помиляюсь, на 34% більше, ніж минулому році ми прийняли на перший курс на базі повної загальної середньої освіти. Тобто, незважаючи на нашу розташування як прикордонний регіон, випускник, і там є випускники не тільки з Сумщини, там є випускники і із Полтавщини, там є і Чернігівщина, там є інші області. Приємно те, що нам вдалося більше вибороти бюджетних місць, так званий широкий конкурс, тобто це конкурс між університетами за бюджетне місце, скільки місце ходить за абітурієнтів, знаєте, цей принцип, який вже багато років є. Тобто це теж приємно. Десь було рекомендовано на бюджет на 30% більше, ніж в минулому році. Тобто це все говорить про те, що абітурієнт обрав Сумський державний університет. Ми проводимо відповідне опитування для себе, розуміючи, які фактори впливають на вибір університетів.
І вже не поодинокі випадки, все більше і більше пишуть, тому що ми звертаємо увагу на рейтинги. Я ще хочу сказати, коли ми бували раніше, принаймні на освітніх виставках, по набору іноземних студентів, коли підходять студенти, батьки, фірми-посередники, контрактери, які намагаються вкласти з нами угоду, як тільки чують, що ми входимо в такий міжнародний рейтинг, вони зразу відпадає багато питань. Зразу з'являється інтерес, їм зразу це цікаво, тому що це як міжнародний знак якості. Високі позиції в рейтингу – не тільки інформація для обрання вишу абітурієнтом, а й показник якості підготовки випускників для роботодавців. Дійсно, нам удалося війти в топ-500. Між іншим, топ-500 ще чим цікаво – визнання дипломів наших випускників, в тому числі іноземців, які навчаються тут, для тих, хто входить в цю групу топ-500, дуже часто є визначальним. Туреччина, наприклад, і багато інших країн, автоматичне визнання диплому, якщо університет входить в ці топові, тобто це є ознака якості. Загальна кількість університетів, що потрапили в рейтинг THA World University Rankings, склала 1799 закладів вищої освіти зі 104 країн світу. І те, що СумДУ потрапив до цього списку, обійшовши всі вузи України, стало визначною подією не тільки для Сумщини, а й держави в цілому.